Сьогодні після погоджувальної ради був брифінг Парубія, де він заявив про те, що рівень загрози терористичної в Україні наскільки високий, що треба негайно охороняти дуже сильно Верховну Раду. Чому він це робить? Тому що тиждень назад незаконно, без відповідних судових рішень, розігнали наметове містечко під Верховною Радою. 18 числа збираються люди на всеукраїнський марш проти Порошенка, за відставку Порошенка. І Парубій вже говорить про те, що треба весь урядовий квартал охороняти і танками, і літаки мають літати, і все інше. Тому що може бути велика загроза для Верховної Ради, тому що це є дуже небезпечно, і Путін хоче знищити Верховну Раду. Він більше боїться свого власного народу, чим насправді боїться Путіна. І тому я думаю, що це перша ластівка того, що зараз хочуть оцепити і Верховну Раду, і весь квартал, і, можливо, навіть Хрещатик, і Майдан Незалежності, де 18 числа він має відбутися мирний марш протесту за відставку президента України. Я думаю, що їм треба менше боятися власного народу, а більше дбати про те, щоб виконувати вимоги власного народу і свої обіцянки.